Глава третя. Я не раз помічав, що у зграї Лобо не все гаразд. Скажімо, чому попереду слідів ватажка видно відбитки меншого вовка? Я не міг збагнути причини. Та ось один ковбой мені сказав. Бачив їх сьогодні. Стрій порушує і відривається від зграї Бланка. Отже, Бланка справді самиця. Жоден вовк-самець не дозволить собі йти попереду ватажка. Інакше накладе життя. Це наштовхнуло мене на новий план. Вовки мали за звичку підходити до кожної туші, що траплялася їм на шляху, навіть не маючи наміру їсти. Я сподівався, що ця їхня звичка стане мені в пригоді, хоча здогадувався, що Лобо розкусить мою хитрість з м'ясом і заборонить зграї наблизитися до нього. Але я покладав великі надії на голову, яка мала цілком безневинний вигляд. Наступного ранку я вирушив обстежити капкани. Яка радість! Земля навколо них була густо поцяткована свіжими вовчими слідами. А місце, де лежала голова з капканом, було порожнє. Побіжний огляд слідів переконав, що Лобо справді не дозволив зграї наблизитися до м'яса. Але один менший вовк легковажно підійшов понюхати голову, що лежала осторонь, і потрапив у сталеві лабети. Ми подалися слідами і за милю побачили цього горопашного вовка Бланку. Зауваживши людей, вовчиця наддала бігу, але голова телиці, що важила понад 50 фунтів, добряче її заважала. Однак Бланка сильно випередила мого помічника, який ішов пішки. Ми перехопили її поблизу скелястого згір'я. Голова телиці міцно застрягла рогами між камінням. Ніколи раніше не доводилося мені бачити такої красивої вовчиці. М'яка, густа шерсть Бланки була срібно-сірого відтінку. Вона обернулася, готуючись стати дубою. І завила. Її голос був сповнений розпачу. Луна відкотила його далеко в гори. Неподалік з ущелини басовитим виттям озвався вірний Лобо. То був останній поклик Бланки. Ми підступали ближче. Біла вовчиця мала берегти сили, щоб боронитися. Невдовзі сталася неминуча трагедія, від згадки про яку мені стає моторошно. Кожен з нас накинув на шию приреченій тварині ласо і погнав коня в протилежний бік. Мотузки зашморгнулися, кров хлюпнула з горла Бланки. Очі оскляніли, кінцівки витягнулися і знерухоміли. Ми поскакали додому, волочачи мертву волчицю, і раділи, що завдали зграї Лобо першого смертельного удару. Дорогою ми чули тужливе завивання. Старий ватажок блукав, мов неприкаяний, сподіваючись знайти Бланку. Він бо не хотів її кидати, але нічим не міг зарадити біді, порятувати. Страх перед вогнепальною зброєю глибоко сидів у ньому. Цілий день ми чули виття. У безнадійних пошуках вовчиці минав час. Я сказав одному з ковбоїв: тепер я певен, що Бланка була його подругою. Надвечір Лобо став ніби наближатися до нашої ущелини. Його виття чимраз блищало. Як разюче воно змінилося. Войовничий клич воїна-звитяжця, хижолюдь і нескореність заступили відчай, горе і глибокий сум. Лише проти ночі він певно знайшов місце, де сконала Бланка. Протяжливий стогін вихопився з грудей Лобо. Від його скорботи хололо в серці. Я ніколи б не повірив, що відчуватиму таке гостре почуття жалю до нього. Суворі стримані ковбої не уявляли, щоб вовк так гірко побивався. Лобо зрозумів, що сталося. Земля на тому місці була скривавлена. Він побіг слідами наших коней аж до ранчимого друга. Що гнало його? Жадоба помсти чи сподівання знайти там Бланку? Не знаю. Принаймні частково відплатити за кривду йому вдалося. За 50 ярдів від воріт ранчо він напав на нашого сторожового собаку і роздер сердегу на шматки. Очевидно, Лобо проходив сам. На ранок я не помітив більше нічиїх слідів.
Він зневісніло гасав навколо ранчо, втративши страх. Я чекав на це і понаставляв по всьому пасовиську багато нових капканів. Перегодом переконався, що він таки попався в один, але завдяки своїй могутній силі вирвався зі сталевих лещат. Я був переконаний, що Лобо ганятиме довкіл, доки відшукає трубланки, тож усі зусилля спрямував на те, щоб покінчити з ним, перш ніж він угамується і назавжди покине місце. Я зрозумів, що припустився великої помилки, коли вбив білу вовчицю, і не скористався нею як живою приманкою. Тоді б мені вдалося заскочити Лобо тієї таки ночі. Я зібрав усі капкани – 130 міцних сталевих вовчих пасток і поставив їх по 4 вздовж усіх стежок, які вели в ущелину. Кожен капкан окремо кріпився до колоди, а кожна колода, в свою чергу, окремо прикидалася землею. Маскуючи їх, я ретельно знімав дерен, клав його на полотно, щоб по закінченні роботи знову покласти на місце, аби старий вовк не помітив, бодай, найменшого сліду людини. Коли капкани були надійно сховані, я протяг між ними труп бідолашної Бланки. Потім відтяв вовчиці одну лапу і наслідив нею над кожним капканом. Я вдавався до всіляких хитрощів і вживав усіх пересторог, аби забезпечити успіх. Пізно ввечері я повернувся додому. Вночі мені чувся голос Лобо, але я не був того певен. Назавтра згуслі вечірні сутінки не дали мені об'їхати всієї північної частини ущелини і довідатися щось про старого ватажка. За вечерею один з ковбоїв сказав: «Уранці худоба північній ущелині чогось страшенно ревла, може в капкан упіймалась якась звірина». Лише пополудні наступного дня мені пощастило дістатися до вказаного місця. І ще здалеку я побачив велику сіру тінь, що при моїй появі підвелася із землі, марно намагаючись метнутися кудись убік. Переді мною виріс сам Лобо, могутній володар Корумпо, міцно стиснутий сталевими лещатами. Безталанний герой, він ні на мить не припиняв пошуків своєї подруги, натрапив на її слід, сліпо, не роздумуючи, кинувся вперед і потрапив в пастку. 4 капкани намертво стиснули в своїх сталевих обіймах 4 лапи звіра, а густа мережа слідів на землі свідчила про те, що худоба збиралася навколо переможеного кривдника, щоб поглузувати з нього, але близько підійти не наважувалась. 2 дні і 2 ночі пролежав він прикутий і геть знесилився. Та коли я підійшов до нього майже впритул, звір підвівся, шерсть на ньому наїжилася. Востаннє я почув його могутній, оглушливий голос. Він завив, скликаючи своїх підданців. Але ніхто не озвався, не прибіг на поміч. І тоді він зібрав останні сили і кинувся на мене. Марно. Кожен капкан важив щонайменше 300 фунтів. Лобо був безсилий проти них. Він скриготав могутніми іклами, кусаючи ненависні ланцюги. А коли я спробував торкнутися до нього рушницею, схопив її зубами і залишив на ній глибокі прим'ятини. Очі звіра потемніли від люті і ненависті. Щелепи грізно клацали, але мене і коня, що тремтів від страху, годі було дістати. Лобо сильно виснажився від голоду і втрати крові, і невдовзі знесилено впав на землю. Щось схоже на жалість ворухнулося у мене в грудях, коли я збирався вчинити з ним те, що він звично робив зі своїми жертвами. Старий невгамовний свавільнику, герою незлічених спустошливих набігів, сказав я, звертаючись до нього. За хвилину ти станеш купою мертвечини. Так буде справедливо. Ласо майнула в нього над головою. Але ватажка не так легко було обдурити. Перш ніж петля зашморгнулася в нього на шиї, він на люту схопив її зубами, легко перекосив і кинув під себе.
Звісно, я мав на похваті рушницю, але мені шкода було псувати його чудову шкуру. Тож я погнав коня до табору і повернувся з ковбоєм і новим ласо. Ми кинули вовку цурпалок, який він міцно схопив зубами, і перш ніж Лобо встигнув випустити його, наші ласо просвистіли в повітрі і впали йому на шию. Промінь життя поволі згасав в очах могутнього володаря Корумпо. Я гукнув до свого помічника: «Стривай, захопимо його живцем і відвеземо до табору». Лобо так знемігся, що ми легко просунули йому в пащу товсту палицю, пообсновували щелепи міцним мотузячем і прив'язали до палиці. Палиця тримала мотузку, мотузка – палицю. Так ми убезпечили себе від грізного звіра. Лобо вгамувався і байдуже позирав на нас, наче хотів сказати: «Ваше зверху, ви здолали мене, тож робіть зі мною, що хочете». Відтоді він перестав нас помічати. Ми надійно зв'язали йому ноги. Лобо не захарчав, не завив, навіть не підвів голови. Хекаючи, ми ледве завдали вовка коневі на спину. Лобо дихав рівно і спокійно, мов у вісні. Очі знову стали ясними і чистими, але на нас вони не дивились. Погляд його линив у далечінь, обіймав колишні володіння, де щасливилося йому та його грізні зграї. Ми їхали поволі і незабаром дісталися до ранчо. Накинули на Лобо ошейник, сталевими ланцюгами прип'яли його до стовпа на пасовиську і розв'язали йому ноги. Я поставив перед ним воду і м'ясо, але він навіть не повернув голови. Лежав нерухомо, жовтаві очі пильно дивилися на вхід в ущелину, у прерії широкі і безкраї. Він не здригнувся і тоді, коли я доторкнувся до нього. Сонце сідало за обрій, а Лобо невідривно дивився вдалину. Я сподівався, що вночі старий ватажок скликатиме свою зграю, навіть приготувався до цього. Але він уже кликав її в скрутну мить, і ніхто не прибіг на допомогу. Більше він кликати не схотів. Кажуть, лев, який позбувся сили, орел, що втратив волю, і голуб, котрого розлучили з подругою, гинуть від розбитого серця. Тож чи можна було сподіватися, що серце цього нескореного свавільця стерпить потрійний удар? Він втратив і силу, і волю, і подругу. Коли зарожевів світанок, Лобо лежав так само спокійно, немов би спочивав. Але старий ватаг уже був мертвий. Я зняв ланцюг з його могутньої шиї. Один з ковбоїв допоміг мені відтягти труп у повітку, де лежала і Бланка. Ми поклали Лобо поруч з нею. І ковбой сказав: «Нарешті ти знайшов її. Тепер ви знову разом».